це новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. 20-річного Артема Рябчука, який вночі влаштував масовий розстріл у Дніпрі, затримали. Попутним транспортом він виїхав за місто приблизно на 20 кілометрів. Уже у місті Підгородньому хлопець попросив перехожих викликати поліцію. Під час затримання при ньому був автомат і набої, які строковик узяв зі зброярні. Далі слідство встановлюватиме мотиви, через які гвардієць розстріляв своїх товаришів по службі. Зокрема, чи не був він жертвою знущань, а також як проходив медичну комісію. Адже саме там вирішують, чи можна надавати солдатові доступ до бойової зброї. Крім того, як заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, буде проведений ґрунтовний аналіз строкової військової служби загалом. Як відомо, в досвіта близько 4-ї ранку строковик Нацгвардії Артем Рябчук відкрив вогонь з автомата Калашникова по інших гвардійцях, які охороняли Південмаш. Тоді у вартівні перебували 22 солдати. Загинули 5, четверо чоловіків і одна жінка. Ще 5 людей поранено, 2 солдатів встигли вискочити на вулицю та викликати поліцію і швидку. На територію заводу вже пускають робітників, але там досі працюють оперативники і слідчі. Мотиви злочину наразі невідомі, будуть встановлюватися слідчим шляхом. Наразі відомо, що це військовослужбовець 2001 року народження. Був призваний у жовтні 2021 року на військову службу. Відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною 2 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство 2 та більше осіб та з особливою жорстокістю. Максимальна міра покарання – довічне позбавлення волі. Також ДБР зареєструвало кримінальне провадження щодо керівництва Нацгвардії. У бюро вважають, що трагедії можна було запобігти, якби посадовці уважніше ставилися до особового складу, а також забезпечили належні умови служби на важливих державних об'єктах. Цієї ночі сталася пожежа в гуртожитку Волинського національного університету імені Лесі Українки у Луцьку. Минулося без жертв. За даними рятувальників, зайнялося у закритому приміщенні сміттєзбірника. Особливо щільне задимлення утворилося на горішніх поверхах. Троє студентів не могли вийти самотужки, їх врятували бійці ДСНС. Загалом із приміщення евакуювали 76 людей. Причини пожежі встановлюють. Дотримання режиму припинення вогню і наступна зустріч за 2 тижні у Берліні. Такими є головні підсумки переговорів у нормандському форматі на рівні радників президентів. Напередодні ввечері вони завершилися в Парижі. Дискусія тривала 8 годин, але досягти справжнього прориву у врегулюванні конфлікту на Донбасі не вдалося. Вони дискутували утричі довше, ніж планували. У середу опівдні політичні радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини зустрілися в Єлисейському палаці і не виходили звідти майже до 9-ї вечора. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який вів перемови від України, на підсумкову прес-конференцію вийшов з оптимістичним настроєм. Я вважаю, що це реанімація нормандського формату, але сьогодні ми таки зробили ревізію всього того, що ми маємо щодо домовленості, щодо їх статусу. Тому, безумовно, всі сторони для себе, я думаю, зробили висновки для того, щоб прийти за 2 тижні вже, може, з якимись новими пропозиціями. За 2 тижні уже в Берліні планується наступна нормандська четвірка. Це підтвердив і заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак, але додав, що про зустріч на рівні лідерів зараз не йдеться, надто багато розбіжностей між сторонами. Найбільше Москву дратує небажання України вести переговори з бойовиками. К сожалению, всі пропозиції представників окремих районів Донецької, Луганської області України по гуманітарним питанням, політичним питанням безпеки остаються без реакції, я ще раз кажу, без положительної або отрицательної реакції України. Що без цього ми не продвинемося нікуди. Росія й далі не погоджується визнавати себе стороною конфлікту. Мовляв, підтримувати ту чи іншу сторону мінські домовленості не забороняють. Така позиція Кремля є черговим каменем спотикання для Києва, котрий послідовно наполягає, без рішення РФ війну на Донбасі не зупинити. Саме тому не можна зводити її роль до посередника. Від своїх позицій і щодо ролі Москви в конфлікті, і щодо прямих переговорів з бойовиками Україна не відступила і цього разу. Я не можу сказати про всіх тих, хто розганяв чергову зраду. Це відбувалося і вчора, і сьогодні зранку. Ну, ви бачите, що ми їм не даємо жодного шансу, тому що ми приїхали сюди відстоювати український інтерес. Це позиція президента, позиція всієї нашої команди, вона принципова.
Про накопичення російських військ на північних кордонах України на зустрічі детально не говорили. Дискусія точилася переважно навколо врегулювання конфлікту на Донбасі. Марина Біленька, Олена Абрамович. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вашингтон виконав прохання Москви, надав письмову відповідь на її ультиматум. Кремль наголошував на нерозширенні НАТО на схід. Чи поступилися Штати та як на це відреагували в Росії, знає Марина Біленька. Посол США виходить з будівлі російського МЗС. Джон Саліван вручив заступнику міністра закордонних справ РФ ту саму письмову відповідь на безпекові гарантії, яких вимагала від Заходу Москва. Її федерація чекала кілька тижнів. Документ, який ми передали, містить занепокоєння Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів щодо дій Росії, які підривають безпеку. Також там є принципова і прагматична оцінка тих питань, які хвилюють Росію. І врешті наші власні пропозиції щодо пунктів, де ми можемо знайти спільну мову. За словами Блінкена, це питання ядерної зброї, прозорість щодо проведення військових навчань та розміщення сил для наступу. Та найголовніше, Америка відкинула головну вимогу Росії про нерозширення НАТО на схід. Це рішення, яке ухвалює НАТО як альянс, а не Сполучені Штати в односторонньому порядку. Але я можу висловити цю позицію чіткіше. Двері НАТО відчинені і залишаються такими і надалі. У Москві незадоволені. Російський сенатор Володимир Джабаров у коментарі РІА Новості заявив, готують відповідь. Та перед тим проконсультуються із власними союзниками, зокрема з Китаєм. А вже за кілька днів Блінкен анонсував розмову з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Пропозиції США привітали і в Брюсселі, і в Києві. Партнери відповіли Росії на її ультиматуми твердою консолідованою позицією. Незалежність і територіальна цілісність України, як і політика відкритих дверей НАТО, ніколи не були, не є та не будуть предметом торгу, як цього хоче Росія. Водночас НАТО передав власні письмові пропозиції Москві. За словами генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга, у документі зазначені три напрямки, де можливий поступ у відносинах з Федерацією. Перша стосується двосторонньої співпраці Союзу та Росії. Друга – прозорість та контроль озброєнь. Та найголовніше – українське питання і європейська безпека. Ми ще раз закликаємо Росію до негайної деескалації ситуації. НАТО твердо вірить, що напруженість і розбіжності потрібно вирішувати за допомогою діалогу та дипломатії. За даними Столтенберга, Москва й далі скупчує свої війська і техніку до кордонів з Україною. Напруга зростає. Ми бачимо також більше солдатів не лише біля України, а й в Білорусі, куди РФ стягує тисячі армійців, сотні літаків, системи протиповітряної оборони С-400 та багато іншого. І це відбувається під прикриттям навчань. Таке об'єднання російських та білоруських сил – це дуже боєздатні війська. До посилення обороноздатності України долучилася Канада. Планує розширити військову місію «Юніфаєр» і в рамках цієї операції збільшити кількість інструкторів на території нашої держави вдвічі – до 400 військових. 60 з них прибудуть найближчим часом. Загроза вторгнення Росії в Україну – це не просто те, що має турбувати українських канадців чи європейців. Це те, що має хвилювати всіх нас. Такі автократичні країни, як Росія, використовують військову міць, щоб погрожувати незалежним демократіям, аби ті підкорилися і стали обмеженими на шляху вперед. Це є загрозою не лише для українців, а для всіх нас. А Прага на запит Києва доправить 4 тисячі артилерійських боєприпасів. Це будуть снаряди 152-го калібру вартістю понад $1,5 мільйона. За словами очільниці чеського Міноборони, це подарунок. І він є жестом солідарності. Марина Біленька, новини, телеканал «Інтер». Спокій на сході України панує від учора. Напередодні та від початку поточної доби незаконні збройні формування вогню не відкривали. Українські армійці, звісно, теж зберігають тишу. Військовослужбовці об'єднаних сил контролюють ситуацію та продовжують виконувати завдання штабу. Кажуть, хоча напруга на передовій дещо спала, відчувають її в інформаційному просторі. Працюють іноземні ЗМІ, приїжджали до нас представники із Сполучених Штатів, Америки і... Напевно, керівництво Росії це все бачить і робить якісь висновки для себе. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945-го звільнили в'язнів найбільшого нацистського концтабору Аушвіц біля польського міста Освенцима. За офіційними даними, під час геноциду єврейського народу було вбито понад 5 мільйонів людей.
третина з них – діти. Сьогодні в усьому світі згадують про цю трагедію. У Києві головні скорботні заходи відбудуться в Бабиному Яру, де нацисти розстріляли майже 34 тисячі київських євреїв. Понад 32 тисячі нових заражень ковідом зафіксовано в Україні минулої доби. Це рекорд, встановлений через штам омікрон. На щастя, переноситься він легше, ніж інші різновиди коронавірусу. У більшості хворих – легка форма. Шпиталізувати доводиться лише кожного 10-го. Померли вчора 154 пацієнти. Найгірша ситуація спостерігається на Київщині, Івано-Франківщині та Рівненщині. Перші пігулки проти коронавірусу Мінохорони здоров'я зареєстрували для екстреного застосування таблетки молнупіравір. Ці ліки запобігають поширенню вірусу. Втім, найефективнішим способом захиститися від важкого ковіду є вакцинація. Дедалі більше досліджень доводять, 3 дози краще, ніж 2. Який препарат вибрати для бустерної ін'єкції, розкаже Даніїл Снісар. Час вакцинуватися знову. Курс із 2 щеплень від коронавірусу хоча й підвищує імунітет, проте ненадовго. І з плином часу, а тим паче появою нових штамів, організму стає важче протистояти вірусу. Було, на жаль, виявлено, що імунність за півроку трохи просідає. І люди отримують реальні шанси на повторну інфекцію. На жаль, ці шанси для омікрона зросли в десятки разів. Ревакцинація наразі єдиний визнаний медичною спільнотою ефективний спосіб убезпечити себе від ускладнень нових штамів коронавірусу, кажуть лікарі. Ця бустерна доза потрібна для посилення імунітету, той, який люди вже отримали після вакцинації 2 дозами. Про ефективність бустерної дози свідчать і останні дослідження, проведені інститутом Френсіса Крику у Великій Британії. Його результати оприлюднили в авторитетному медичному виданні The Lancet. Згідно з ними, введення третього компонента щеплення від коронавірусу під час ревакцинації здатне захистити від штаму омікрон. Результати наших досліджень підтверджують необхідність вакцинації 3 дозами проти COVID-19. Термінові загальносвітові дії з проведення триразової імунізації можуть зміцнити імунітет проти наявних штамів, зокрема й омікрону, і допоможуть запобігти появі нових мутацій. Вакцини МРНК – препарати, які змушують організм самостійно виробляти антитіла до вірусу. В Україні на сьогодні їх 2 – це Moderna і Pfizer. Експерти з питань імунопрофілактики рекомендують їх для бустерної дози, незалежно від того, якою вакциною людина вже щеплювалася. Та це лише рекомендація. Ревакцинуватися можна будь-якою з наявних в Україні вакцин. Це і AstraZeneca, і CoronaVac. Загалом в Україні на складах сьогодні понад 11 мільйонів доз. Записатися на вакцинацію дуже просто – через сімейного лікаря або ж на сайті чи у мобільному додатку Healthy. Система запропонує адреси найближчих пунктів вакцинації, а також інформацію про наявну там вакцину. Її, як і час проведення процедури, можна обрати самостійно. Процедура не відрізняється від попередніх. У пункті щеплення необхідно заповнити інформаційну анкету, далі розмова з лікарем. Він порадить, яку вакцину краще обрати як бустерну, а також розповість про ймовірні побічні ефекти. Згенерувати новий ковід-сертифікат можна буде у дії вже у найближчі кілька тижнів. Діятиме він 270 діб. Незабаром за бустерне щеплення можна буде отримати й додаткові 500 гривень єПідтримки. Даніїл Снісер, Олег Невідомський, Василь Синіцин, телеканал «Інтер». Вакциною 1000 за комірне. В уряді планують розширити програму виплат єПідтримка. Щеплені українці зможуть використати ці кошти на оплату освітніх і комунальних послуг. Збільшити планують і список тих, хто може скористатися такими грішми. Йдеться про підлітків. Серія жорстоких убивств собак під Черкасами. Уже півроку, як місцеві зоозахисники в навколишніх лісах знаходять повішені трупи чотирилапих. Волонтери впевнені, що це справа рук однієї людини. Чому, дізнавався Станіслав Кухарчук. Це кров. Це кров, це кров. Шматки тіла, по факту. Анна знову на тому місці, куди б воліла ніколи не повертатись. Тут, у глибині лісу, поблизу села Вергуни, дівчина кілька днів тому знайшла підвішений труп молодого добермана. Ці жахливі кадри зняли того ж вечора. Характерна собака лапами касається землі. Тобто, повісили, ну, спеціально, мучительно. Про страшну знахідку дівчина одразу повідомила в поліцію, але правоохоронці відмовилися виїхати на місце. Тому Анна разом із подругами зняла собаку із зашморгу і поховала. Я не стикалася з таким. Я ніколи не бачила такої прям відкритої жорстокості.
Тобто до людини це якось дійшло, що треба собаку саме мучити. Не просто повісити, бо вона не потрібна, а саме мучити. Це вже шостий випадок за останні півроку на околицях Черкас, розповідає зоозахисниця Влада Руденко. Всі собаки вбиті фактично одним почерком. Тобто собаки були некоторі просто прибиті к дереву, а некоторі були підвішені. Можливо, чоловік вже просто не приносить йому такого удовольствия, вже просто прив'язати собаку, а він вже пішов на ступеньку вище, і він вже їх почав вішати. Якщо це робить одна і та сама людина, то це вже проблема не тільки для тварин, а й для суспільства. Впевнена психолог Інна Лук'янець. Від мук тварин цей нелюд отримує задоволення. І де знати, що він обмежиться тільки собаками? Чи буде вона це робити, якщо брати ці маніакальні тенденції далі? Да, тому що тепер треба постійна оця доза оцеї ейфорії. Вона її буде підкріплювати. По крайній мірі, якщо брати психологічну характеристику маніаків, то в них оце є. Після розголосу в соцмережах справою нарешті зацікавилась і поліція. Поліцейські докладають усіх сил та засобів для того, щоб встановити деталі цієї події. Наразі відомості внесені до єдиного обліку і триває перевірка. Якщо живодера затримують, йому загрожуватиме до 3 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Військовий парад відбувся в столиці Індії. Країна відзначила 73-ю річницю незалежності. Вулицями Нью-Делі пройшли піхотні підрозділи, важка техніка та прикордонники на верблюдах. Над глядачами пролетіли кілька десятків літаків. Окрім військ, у церемонії взяв участь і оркестр. Танцівники виконали індійський народний танець, акробати влаштували шоу на мотоциклах. Побачити парад наживо дозволили лише 4 тисячам глядачів. Обмеження встановили через стрімке поширення омікрону. Перегони голубів набирають усе більшої популярності в Польщі. Тамтешні фермери ретельно відбирають пташенят для розведення і подальших змагань. Оглядають крила, дзьоб і лапи. Та попри хорошу тілобудову, у найбільшій пошані голуби з гарним родоводом. Чому? Далі в сюжеті. На старт увага, руш! Ось так у цих пернатих щодня розпочинається тренування. Міхал побудував цілу ферму для голубів на сході Польщі. Тут він їх і годує, і тренує до змагань. Загалом має понад 70 птахів-спортсменів. Саме так, спортсменів. Голуби беруть участь як у національних змаганнях, так і в міжнародних. Як от у пташиній олімпіаді, де пернаті вправляються у швидкості польоту. Міхал успадкував пристрасть до розведення птахів від батька та діда. Голубів до своєї ферми чоловік добирає ретельно. Важливий родовід. Перевагу надає потомству чемпіонів. Що більше перемагали батьки в змаганнях, то дорожчі їхні пташенята. На польському ринку ціна голуба-спортсмена від 55 до 1300 євро. А в Західній Європі цінник ще вищий. Цьогоріч рекордну суму – понад 1,5 мільйона євро. Покупець з Китаю виклав за бельгійського голуба. Я знаю кожного зі своїх голубів та їхніх батьків до 3-4 покоління. Генеалогічне дерево своїх голубів мені знайоме краще, ніж власної родини. Тренувати голубів починають з 2-місячного віку. Птах має навчитися досягати потрібного пункту та повертатися додому. Аби відстежити голуба та зафіксувати його швидкість, до лапи птаха прикріпляють спеціальний чип. Адже нині навіть міжнародні змагання проводять дистанційно. Просто порівнюють інформацію із чипів. За сприятливої погоди вишколені голуби можуть розвивати швидкість до 120 км за годину. Важливі не гроші, а любов і пристрасть до голубиних перегонів. Часто буває, що виграють щасливці, які випадково купили голубів. І це найкраще в цьому виді спорту. Розведення голубів для змагань – популярне заняття у світі. Власники ферм створюють національні асоціації. Наприклад, у Польщі членами такої організації є понад 40 тисяч осіб. У Німеччині – удвічі більше. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Лебединий парк цієї зими з'явився в столиці. Кілька десятків перелітних птахів оселилися на березі Дніпра поблизу Північного мосту. Як допомогти перезимувати і не зашкодити пернатим, Оксана Тупальська розповість.
Кілька десятків лебедів-шипунів оселилися у мікрорайоні Оболонь у столиці. За словами орнітологів, частина із них прилетіли із Північної Польщі та Білорусі. А от коли потепліє, швидше за все вони попрямують до африканського континенту. Проте частина лебедів залишиться в Україні. На березі Дніпра, куди кияни приходять дивитися на білих красенів, комунальники встановили оголошення – не годувати птахів крихтами хліба. Бо через неправильний раціон пернаті можуть захворіти. Зерно, варена картопля, морква та капуста – найкращі харчі. Дивіться, як їх багато. Годуємо усю пшениця та горох. Запарили обов'язково, обдали кропом. Прийшли погодувати, бо хлібом не можна. Нагодували хлібчиком і вже вчора знайшли одну мертву пташку. Ну, мені здається, якщо б вони були дуже голодні, то корм, який зараз є в цій зоні прибережній, то, напевно, вони б його їли. І він їх, здається, не цікавить майже взагалі. Декотрі з птахів влаштували розвагу, плавають на крижині, яку принесло течією. Інші підганяють до харчів, які залишили кияни, диких качок та річкових чайок. Жителі району розповідають, гостинців птахам приносять так багато, що навколо навіть почали гуртуватися бобри. Водних гризунів бачили тут цими вихідними. На цій ділянці екологи нарахували 60 лебедів. Кажуть, до тих, хто прилетів сюди, приєдналися ще півтора десятки місцевих, які раніше оселялися поблизу та не відлітали у вирій. Взагалі, лебедя небезпечна, мінус 15 і ніше. А плюс 2, мінус 3, мінус 5 – це нормальна температура, вони не страдають, для них нормально. У останні роки найбільше лебедів прилітають на територію Трипільської ГЕС на Київщині. Цього року там нарахували декілька сотень особин. І щоразу красенів у регіоні більшає, пояснюють екологи. Бо морози слабшають, а вода у Дніпрі теплішає. Оксана Тупальська, Василь Синіцин, новини, телеканал Інтер. Передноворічні подарунки отримали тигри в зоопарку Сінгапура. Гостинці підготували напередодні китайського Нового року. Коробки з найулюбленішим смаколиком хижаків – м'ясом – підвісили за гілки дерева. Тож тиграм довелося видиратися по стовбуру, щоб дістатися їжі. У зоопарку Сінгапура живуть 4 малайські кішки. Цей вид тигрів перебуває на межі зникнення. У дикій природі їх залишилося менше, ніж 200. Кіно всупереч пандемії. У німецькій столиці готуються до відкриття фестивалю «Берлінале». Як відбуватиметься свято, хто з зірок пройде червоною доріжкою і що привезе до Німеччини Україна? Тетяна Логунова розкаже більше. У ливарній майстерні сім'ї Нок кипить робота, часу обмаль. До початку лютого треба виготовити головні призи «Берлінале» – золотого і срібного ведмедів. За фестивальні статуетки майстри відповідають уже багато років і жодного разу не підвели. Ведмедів виливають із бронзи, а потім покривають шаром із золота і срібла. А за кілька годин до офіційної церемонії нагородження гравірують імена лауреатів. Пандемія коронавірусу диктує свої фестивальні правила. Цьогорічний «Берлінале» буде значно коротшим, ніж завжди. Триватиме лише 6 днів. Доступ публіки теж обмежать. Кінозали будуть заповнені наполовину. Усіх глядачів попросять показати довідку про вакцинацію чи перенесений ковід, плюс свіжий негативний тест на коронавірус. Це наразі лише плани. Організатори свята кіно попереджають, усе може змінитися в останню хвилину. У разі, якщо, наприклад, істотно погіршиться епідемічна ситуація. Досі не оголосили і списку зіркових гостей, які планують прибути в Берлін. Хто знає, раптом Німеччина запровадить додаткові обмеження на в'їзд, або хтось із заявлених знаменитостей захворіє. Вірю, що це буде «Берлінале» з гостями, тому що в режисерів, акторів є величезне бажання почути оплески публіки, пройтися червоною доріжкою, поспілкуватися з глядачами. Звісно, усе буде по-іншому з дотриманням правил безпеки. Ми не можемо ризикувати здоров'ям людей. За головні призи «Берлінале» змагатимуться 18 фільмів. Девіз цьогорічного фестивалю – менше політики, більше кохання. Ніколи раніше ми не бачили стільки історій про кохання. Божевільне, неймовірне, несподіваний п'янке. На фестиваль поїдуть і українські фільми. Документальний «Терикони» Тараса Томенка про життя дітей на Донбасі змагатиметься за перемогу в секції «Generation». А у секції «Панорама» покажуть роботу Марини Ергорбач «Клондайк» про збитий над Донбасом «Боїнг». Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
І це була остання новина у випуску. Як розвиватиметься події четверга, розкажемо вам о 17:40. До зустрічі.